газеті «Ізвістія» від 4 марта 2017 року за номером 26, де на сторінці 15 є оголошення про розгляд сьогоднішньої справи, місце, дата, зал, повністю виконано ухвалу суду. Прошу долучити до матеріалу справи. На державній мові. Так, будь ласка, ще про питання, чи вас будуть? Ні. До початку розгляду справи немає нічого. Так, і з приводу от, питання, питання по хочу виконання по питанню по виступленню залучити. Будь ласка, у мене вопрос. Будь ласка. Проінформуйте, будь ласка, що це за засіб масової інформації, як періодично він виходить, так спосіб у вашого розпространення. Просто купить. Харьковские известия, газета Харьковского городского совета. Учредитель Харьковский городской совет. Адрес редакции 61003, город Харьков, площадь Павловская, 10. Издатель коммунальное предприятие Харьковская газета Харьковское известие Харьковского городского совета. Тираж 2301 номер. А как периодично он выходит и способ распространения? Для этого нужно статую взять. Ну, может быть, она вообще вышла, это одна маленькая партия, разошлась по работникам горсовета, которые примерно чуть больше, чем тираж газеты. И все. Я хотел уточнить, можно ли считать данное информационное агентство выполняющим... Коммунальное предприятие, которое было утворено... По коммунальным предприятиям это вообще отдельная история, это отдельные романсы. Я хотел спросить, это средство массовой информации, оно для широкого круга горожан? Тираж 2340. Ну, потрясающе. Если бы мы жили с вами где-нибудь в районе Мерепы, мы третью часть Мерепы накрыли этой газетой. Я спрашиваю, как часто она выходит, периодично с выхода? И способ распространения. Отходит она до загального способа. Да. Известно, она находится в продаже. Продажи? Ее какая цена и где она продается? Я хочу купить себе такой экземпляр. Ни разу не видел продажи. Я не могу. Так и я не могу. Вы же повинны доказать, а если вы считаете, что это доказательство, для потому чего я уточняю. Мне нужно на дату статут. Я не критикую сейчас позицию, я потом суд даст оценку этому. Я просто хочу уточнить, что это. Это имитация дачи информации в средства массовой информации или реально дача информации в средства массовой информации. Для ответа на ваше питание, мы должны дать эти документы. Это не хлопотание. Тобто, по засудовому порядку неможливо. По засудовому вже неможливо, вже розпочата судова справа, слухайте, з урахуванням даних обставин, зараз на даний час такої думки немає. Але наголошую на те, що можливо розглянути. Взагалі думки є. Я не могу молчать, потому что вы даете вам возможность задавать вопросы человеку, особо кого не установлено. Мы просили его, я начал с первого ходатайства. Пусть особо надаст суду підтвердження того, что она представляет орган, який існує в природе, взагалі. Тому що виконавчий комітет Харківської ради не існує його. Вони користуються чужими часами. Вона спрашивает, які правонарушення. А какое отношение не имеет права вообще трогать своими грязными руками мою площадь? Коли представник цього органу задає питання, чи до чого відноситься цей паркан, тоді, коли його є обов'язком встановити плакат про будівництво на цьому паркані та перевірити, це є абсурд. Вибачте. Нашої громади, якому ми дали доручення контролювати будь-яке будівництво на території міста Харкова, повинні відповісти, чи має цей паркан відношення до зведення пам'ятного будинку, чи немає? Немає! А чого він там стоїть? Ви задаєте це питання представнику громади, то ви...
вирішуйте свої повноваження. Яким пунктом з вашого статуту, передбачено звернення з захистом прав до суду? Звернення з захисту прав до суду передбачено законом України, а не статутом. Цього права не може обмежити ніщо. Це право... Ви дійсно маєте право звернутися до суду, оскаржувати нормативно-правовий акт, але особи, до яких його застосовано, а також особи, які є суб'єктом правовідносин. Так в мене питання, чи є громадська ця організація учасником цих правовідносин, рішення яких, ну, стосовно правовідносин, рішення, яке було прийнято, чи зазначено це в вашому статуті? В моєму статуті повинно бути зазначено правовідносини, в яких він має право приймати участь. Цілью, мета, завдання. Так, у нас в статуті прямо передбачена боротьба з корупційними явищами, олицетворенням яких, вибачте, заслужить, є Харківська міська рада. Ми надали докази того, що на спорудження цього пам'ятного знаку в бюджеті розвитку міста Харкова вже передбачено 200 тисяч гривень. І ми вважаємо витрати на непотрібний пам'ятник прямої безпосередньої корупції. І боротьби, для боротьби з цим ми подали свій позов. На наш погляд, це позиція Харківської міської ради, яку вона представляє. Зокрема, голова журі конкурсу в особистому інтерв'ю заявив, що немає власної позиції і діяв, як виконком скаже, дослідно. Юрій Михайлович Шкодовський, ректор Харківського університету будівництва та архітектури. Визначені вимоги, яка має містити програма конкурсу. А зокрема, це архітектурне планування, містобудівні, соціальні умови, економічні і інженерно-технічні. Цей список, ну, може, це не ідеальний закон, але це не повний, але необхідний список тих вимог, які мають бути надані для конкурсного рішення. Для цього збирається комісія, вони уважно вивчають місце і формують ці вимоги. Тому що для центральної площі одного з найбільших міст України, щоб прийняти рішення, що там поставити, ну, треба ретельно все зважити. Як вважаєте? Серйозно? Я вважаю, достатньо. І так вважаю не тільки я, вважаю і міжнародні організації, експерти, які приєдналися до численних зборів підписів. Так от, ті умови, які були тут прописані, вони не відповідають ні на які умови. Ні на соціальні, що там тусуються студенти, ні там про переходи нічого не сказано, ні про інженерно-технічне. Ну, взагалі, там нічого немає. Якого году у вас диплом про фахівця-архітектора? Мені дуже цікаво. Скільки у вас робочого стажу, де ви працювали? І, звісно, яким чином порушені ваші права особисто? І чи зверталися ви до Харкова, до виконавчого комітету і особисто з приводу участі? Або якщо вам були непонятні умови та програма, зверталися ви до особисто, я наголошую, особисто, не громадська організація ваша, а особисто, до виконавчих органів. Я особисто поставив підпис під спільним зверненням до Харківського міського голови. Я не про громадську організацію, я про покарну особисто. Я особисто поставив підпис, написав Волинський Богдан Андрійович, 91-го року народження. Прошу вас, міського голову, розглянути нашу пропозицію. Я особисто поставив підпис, а не представник громадської організації. Щодо чого, будь ласка? Звернення, яке є в матеріалах справи. Наголосіть, будь ласка, диплом про освіту. Диплом про освіту доданий до матеріалів справи. Я отримав диплом бакалавра в університеті прекрасному, Харківському міському, Харківський державний університет будівництва та архітектури. 2013 до конкурсу. Я прийшов в 2008 році в цей університет будівництва та архітектури, почав там вчитись. В процесі виявилося, що мої викладачі не кваліфіковані. На захисті мого дипломного проєкту, за який я отримав п'ятірку,
п'ятірку, хоча він не відповідав якимось вимогам викладачів і отримав таку ж п'ятірку, як і інші студенти, які зробили жахливі проекти, які не відповідають жодним умовам, жодним вимогам, уявленням про професіоналізм. Після цього я вирішив не продовжувати навчання в нашому університеті. Вирішив не продовжувати навчання, тому що вважаю, що там не можна отримати достатньо хороших знань. Але це може підтвердити не тільки я. Це також може підтвердити. Так, може підтвердити, почекайте, міжнародні рейтинги. Наш університет дає недостатньо хороші знання, якщо не зрозуміло. Розглядається питання, до чого ваше питання у вас є? Звісно, скажіть, будь ласка, ви особисто, як фахівець, звертались до виконавчого комітету з приводу проведення конкурсу особисто? Це повторення питання. З приводу прийняття участі? Так, да, з приводу прийняття участі. Особисто зверталися? Що значить звертатись з приводу прийняття участі? Я ж сказав, що я не брав участь. Що значить звертатися? Ну, я не розумію питання. Ви зверталися до виконавчого комітету з приводу бажання участі у незаконному конкурсі? Не було такого бажання. Ще раз поясню свою позицію. В незаконному конкурсі у мене не виникало бажання взяти участь. У вас не виникало бажання. Зрозуміло, суду. Ще питання? Немає. Перше. То, что условия конкурса нарушены, это даже не вызывает у меня никаких сомнений. Я про другое хотел поговорить. Для чего это сделано было? Это было сделано для того, чтобы продолжать считать харьковчан со стороны Харьковского городского совета за дураков, за слепых и глухих, которые ничего не видят. И вдруг однажды придут на площадь и увидят какую-то дорогу. Потому что тираж газеты, в котором было дано объявление, по количеству меньше, чем количество работников исполкома. Работников исполкома 2700 тысяч, а тираж газеты 2000. Вы даже отчасти работников исполкома, они даже скрыли то, что там будет происходить этот конкурс. Это первый момент. Второй момент. Мне непонятно, на кого был ориентирован этот тираж. Третий момент. Я просто, у меня действительно мало времени тратить, я просто даже не дождусь даже пояснений представителя исполкома. Третий момент. Не проще ли было дать за 30-40 гривен объявление в газету «Премьер», которая выходит тиражом около 300 тысяч, чем платить порядка 2000 долларов за тираж в 2000 экземпляров. Это еще будет предмет, кстати, коррупционных разбирательств. Следующий момент. Да. Следующий момент по поводу норм Конституции. Согласно действующему законодательству, статьи 19 Конституции Украины, орган государственной власти и местного самоуправления должны действовать исключительно в порядке и способом, предусмотренным законами Украины. Вот. Законом Украины предусмотрено, каким образом производится деятельность органов местного самоуправления. Четко предусмотрено, есть понятие толкования Конституционного суда, понятие термина законодательства, например. Туда входит, что постановление Кабинета министров, которые постановлены в пределах их компетенции, обязательны к исполнению наравне с законами. Харьковский городской совет игнорирует этот момент. Он полностью игнорирует, он делает конкурс имени самого себя, создает для себя нужные ему условия, пытается втихаря провести этот конкурс под одного конкретного, уже заранее определенного, так скажем, победителя. У меня еще один вопрос возникает. Дело в том, что трудно говорить о правовом поле там, где его практически нет. Я буду говорить о нравственных моментах. Как может быть решение горстки людей, которые издали газету тиражом 2000 экземпляров, уведомить людей, как оно может доминировать на тут же реакция 5000 харьковчан, как минимум, уже сразу набрали в этот порог. И он, это количество харьковчан намного больше. У меня следующий вопрос возникает. А чьи интересы вообще эти граждане представляют? Харьковского городского совета, как такового органа? Я хотел бы даже дождаться, конечно, вопросов. Например, кому принадлежит площадь? От вас, я подумаю, это будет риторический вопрос. Следующий вопрос. А какое вы имеете отношение к территориальной громаде вообще? Какое отношение имеет Харьковский городской совет к территориальной громаде? Так она исполком вообще. А исполком вообще, вообще существует ли? Вы если посмотрите на печать, которая заверена доверенность, написано по периметру. И выконавчий комитет Харьковской Мирской Рады. И номер стоит. А номер чей? Номер Харьковской Мирской Рады.
То есть виконавчий комитет не є юридичною особою, це по-перше. Однако в Одессе, в других городах виконавчий комитет їх не є юридичною особою. Вот с чем это связано? Это как? Не означает применение закона или что это? Следующий момент. Почему вы пользуетесь чужой печатью? Это я объясняю, сейчас не задаю вопросы, я потом буду задавать, но я, наверное, не дождусь, я выйду, потому что тут пояснение будет на полчаса. Но у меня еще один вопрос возникает, который тоже нужно здесь рассмотреть. Если харьковчане выразили «нет» этому памятнику, то кто проталкивает это «да»? Чья это идея? Кому это надо? Потому что те, которые сказали, мы не хотим памятник, их набралось, необходимый порог набрался 5 тысяч, но их не 5 тысяч, их намного больше, в разы больше. А вот те, которые, допустим, не сказали ничего по этому поводу, будем считать, что они воздержались. Наберете ли вы 5 тысяч хотя бы за то же время людей, которые скажут, что да, мы хотим этот памятник? Чьи интересы вы представляете? Вот. Я говорил о некоторых нравственных моментах. Правовые моменты однозначно. Есть нарушение законодательства, есть нарушение порядка, есть нелегитимность конкурса, есть недопущение на конкурс. Создали такие условия, чтобы не допустить на конкурс квалифицированных специалистов, квалифицированных, как уже не в их понимании, а по-настоящему квалифицированных, которые не могли принимать участие, потому что, во-первых, не видели смысла тратить свои личные средства и деньги, не ожидая ни вознаграждения, и заранее зная, что за Харьковским городским советом и всех, кто и же с ними, ходят старые, скажем так, шулерские традиции. Я являюсь не представителем территориальной громады, я и есть территориальная громада, ее ячейка, единичка. И я говорю, что мои интересы ответчик не соблюдает и мои права нарушает. Конкретно мои права. Я люблю гулять по площади и смотреть то, что мне нравится. Более того, я люблю принимать непосредственное участие в определении своего имущества. Это мое имущество. Оно не ваше. Вы им завладели, мне еще предстоит его у вас отбирать.